Добрий день всім. Сьогодні на огляді дві плати BMS. GK BMS GK або G-Kong, що називається фірма. Бачимо GK, G-Kong. Ось так виглядають ці дві платки. Такий алюмінієвий корпус з відкритою частиною плати. Бачимо силові ключі на термопрокладках. А цей корпус більш такий закритий, є отвори для вентиляції. Наскільки добре воно там вентилюється, то питання, але через корпус має відводитись тепло. Коротенько по характеристикам пройдусь. Значить, одна плата BD6A24S10P. Це оця чорна. Ось її маркування на корпусі. Бачимо. По параметрам пройдемось від 7S до 24S. Це для саме літіонного використання. І для залізофосфатних батарей 8S24S. Якщо хочете збирати, грубо кажучи, 24 вольтову версію для літіона, 7S то підходить. І для залізофосфата гарний варіант 8S. На 12 вольт вже не вистачить. І для ЛТО батарей, для літій-титаната 12S. 24S, там напруги трохи менші. Струм балансування 0,6 А. По параметрах розряду і заряду бачимо, є струм постійний, Continuous Discharge, постійний струм розряду 100 А. Струм заряду 100 А також постійний. І максимальний струм розряду на 2 хвилини 200 А. Дозволяє двократне перевищення струму 200 А. Саме ця версія. І захист від Overcharge Protection. Від 10 до 100 А від перезаряду можна поставити захист, щоб спрацьовував від перевищення струму. 485 інтерфейс за замовчуванням завжди є. І CAN Bus Head версія можна вибрати, замовити, щоб було CAN Bus шина і порт для head, для підключення тену, скажімо так, для підігрівання батареї, щоб при мінусовій температурі можна було заряджати, тому що літій залізофосфат при мінусовій температурі не можна заряджати. Деякі заряджають, але то такий режим, скажімо так, не рекомендує виробник. Це стосовно цієї BMS-ки. І тепер вони йдуть всі мінімально 7-8S. Ці BMS-ки йдуть вже від 3-4S. Дивимось, B2A 8S 20P. 2 А струм балансування і 200 номінальний струм. Ось воно. B2A 8S 20P. Від 3 до 8S це для літіона. 4-8S, відповідно, від 4 до 8 комірок залізофосфатні батареї. Можна збирати 12 вольт, 24 вольт батарею з цією BMS-кою. І 6-8S для літій-титанату. 2 А струм балансування, 200 А довгочасний струм розряду і 200 А довгочасний струм заряду. 350 короткочасний на 2 хвилини струм розряду. Захист від 10 до 200 А, Overcharge від перезаряду можна виставити. 485 за замовчуванням, CAN Bus Head так само можна вибирати. По напругам комірок і так далі. Значить, можна підключати комірки від 1 до 5 вольт. Точність плюс-мінус 5 мВ. Регулювати можна Overcharge Protection від перезаряду від 1,2 до 4,35. Напруги можна задавати в програмі. Overcurrent Detect Delay. Захист від по струму від 2 до 120 секунд можна налаштувати. Наприклад, якщо у нас пусковий якийсь струм є великий, щоб відразу захист не спрацьовував, можемо налаштувати там якусь затримку секунд 10 або до 2 хвилин, як у нас дає BMS-ка перевантаження на 2 хвилини, майже двократне. І Bluetooth-функція для Android і для iOS доступні додатки. Їх можна завантажити, в інструкції є QR-коди, можна відсканувати і завантажити додаток, або просто по пошуку у Play Market чи в iOS магазині.
виробник дає таку характеристику описання їх кодового шифру. JK виробник. B значить, що саме BMS з активним балансиром. Струм балансування 2 А вказаний. 20С кількість комірок максимальна, яку допускає BMS. Ну, як в цьому варіанті у нас 24С, а тут 8С максимум. Ну, і вказані діапазони, які можуть бути для різних батарей, відповідно, різні межі. 20П, це, бачите, вони зашифровують як струм, довгочасний робочий струм 200 А. Head, built-in heating chip. Вони і чіп додають окремо, напевно, і кладуть там нагрівальний кабель, здається, або просто кабель для підключення свого нагрівального тену, який від номінальної напруги робочий буде заживлюватись і включати нагрів. І CAN bus чіп також, напевно, вони його не розпаюють, а вже коли треба, саме версія CAN bus, вони впаюють чіп і дають окремо кабеля для підключення. По роз'ємам тут треба дивитись, вони китайські намальовані. Стосовно комплектації, є інструкція в кожній BMS по підключенню, по тому, як збирати, як запускати, послідовність дій, кнопка для вімкнення BMS і кабеля балансування, і які будуть живити саму плату BMS. Ці так само BMS-ка, кабеля. Тут йдуть силові окремо з накінечниками, які треба запресувати або запаяти. І кнопка і кабеля балансувальні. Тут, бачите, окремо підключаємо дротами. Можемо взяти будь-які інші дроти, обжати і вибрати необхідну довжину. Тут вони йдуть стандартні, короткі. Це BMS-ки симетричні. У них відбувається заряд і розряд по тому ж порту. Якщо схему подивитися по підключенню, то відповідно у нас тільки один порт є, вихідний і для заряду, і для розряду. Немає окремого порта для заряду. Тому використовуємо тільки два дроти для підключення і навантаження, і для заряду через ті ж самі порти, плюс-мінус. Дроти 7 АВГ використовуються в цій BMS-ці і в цій 7 АВГ. Дуже класні, така силіконова ізоляція, м'якенькі, переріз досить товстий, а вони взагалі класно так гнуться, їх можна вигнути як треба під будь-яким кутом. І 200 градусів Цельсія витримує ізоляція. Ну, за дроти окремий лайк, класна штука. Хочу трошки більше показати цю плату. Бачимо силові ключі по 5 штук з кожного боку. І тут ще 4. Значить, всього їх 20 штук силових. Може ще там є, але наче більш не видно. Може і розберу її, не знаю, бо ця без пломб, немає ніяких пломб для гарантії. Тут пломба встановлена, можна звернутися по гарантії. Такі товсті термопрокладки. Цікаво, що з одного боку тоненька, бачите, там товста прокладка. Конденсатори, там куча електроніки. Бачите, який прогин. Вони тут стягнули болтами, а ці прокладки, можливо, треба було трошки тоньше взяти і такий прогиб в цьому місці. Це Bluetooth модуль, напевно, розпаяний. Бачимо купу конденсаторів. Або іністри, напевно, конденсатори, за рахунок яких відбувається саме балансування, перекачка. 4 конденсатори. Здається, 4. І які саме перекачують з одної комірки струм в інший. Хочу ще показати сторінку продавця даної BMS-ки. В даному випадку це Hangzhou BMS Store. Є ще інший магазин, можна придбати будь-якому. Коли вибираємо BMS-ку, безпосередньо можемо побачити, на який струм вона розрахований, на номінальний, на балансувальний струм, для яких саме комірок підходить, і детально ознайомитись. Відгуки є. Можна сортувати відгуки з України, подивитися, що люди пишуть. В описі про товар
Вказані основні режими роботи, таблиця, яку ми вже розглядали, шифр самої БМС-ки, як розшифровується, програмне забезпечення, як виглядає. Вказано, що активне балансування, перекачка енергії з комірки в комірку, захисти від короткого замикання, температури, перегрів і так далі. Режими збереження енергії, виключення, режим зберігання, нормальний режим і стендбай, режим очікування. Всі вони допомагають зменшити витрату енергії, коли БМС не використовується, не заряджається або просто виключена. Інтерфейси, в які БМС що підключаються, температурні, 485 екран, куди можна підключити, head для нагріву, кабель підключити можна. Креслення показані, розміри, комплектація, що йде. Ця чорна БМС всередині показана, як виконана. Так само, в принципі, аналогічно, як і 200 амперна, яку я підключаю. Схема підключення. Ну, все, в цілому. Більше нічого тут корисного немає. Є ще такі варіанти БМС-ок на 500 ампер. Може кому треба. 1000 ампер, 500 ампер. З струмом балансування 2 ампера і 5 ампер. Ну, це, напевно, до якихось електромобілів використовують. Моя БМС, яку я підключаю, вона B2A 8S20P без head, без нагріву. Зараз, напевно, ось вона. $100 зараз коштує. Ну, треба дивитися, якісь купони, знижки можуть бути у продавців. Тому перевіряйте, використовуйте. А чорна, яку я показував, ось ця BD6A24S10P. 0,6 А струм балансування, до 24 комірок і 100 А робочий струм. На накінечниках трошки зекономили, їх було тільки 4 штуки в комплекті. Дроти 10 квадрат, накінечники 16. Спочатку думав, може 2 дроти в один наконечник мається на увазі, але ні, вони ніяк туди не війдуть. Ну, грубо кажучи, можна або накінечники брати на 10 квадрат, щоб було, або так обжимати, але якщо по 2 дроти в паралель, то треба. Ну, грубо кажучи, вони дали накінечники тільки для своєї БМС, щоб з цього боку обжати, а з іншого тоді обжимайте свій накінечник. Підключати буду БМС-ку до комірок ETC 135 Ах. Попередньо хочу вирівняти напругу на всіх. В принципі, вона більш-менш і так однакова, але заряджу до 3,6 вольт всі по черзі. Візьму лабораторним блоком живлення, виставив 3,6 вольт, обмежень по струму не виставляю, максимальний струм і заряджу до 3,6 вольт всі комірки. Підключив до БМС-ки дроти, обжав накінечники. Тут взяв один загальний накінечник на 25 квадратів. Ледь всунув 2 дроти по 10, але влізли. Тут 2 окремі, ті, що в комплекті були. Це буде на батарею мінус, а це вже вихід до навантаження. Вирівняв комірки. Ну, ідеально немає задачі вирівняти. Більш-менш щоб були заряджені по максимуму 3,6, 3,65 вольт. Все, більш-менш співпадають. Обжав дроти, які буду використовувати для балансування. Середні точки. Схема підключення 8S використовую. Від батареї мінус йде напряму на БМС-ку і на чорний провід B. Чорний провід B-, крайній. Ось цей штекер. І так по черзі B-, B-, B1, B2, B3, всі точки. B8 і B плюс батареї з'єднуються разом і до плюса батареї під'єднується, і це ж вихід на навантаження. Зараз під'єднаю ці всі дроти і тестером замірю на кожній клемі перед тим, як підключати до БМС, що тут будуть правильні відповідні напруги. Під'єднав всі дроти балансувальні. Силовий мінус до БМС йде напряму.
І вже виход з БМС-ки до навантаження. Мінусовий для живлення БМС-ки і плюсовий об'єднаний разом з останньою коміркою. І зараз перевірю по всім виводам, наскільки напруга співпадає. Зараз подивимось. Так, мінус, значить, підключаємо до загального мінуса. І по коміркам. Перша комірка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Ну, ці два замкнуті між собою, тому напруга однакова. Наче все правильно, можна підключати до БМС-ки. Під'єдную штекер до БМС-ки. Під'єднав. Пробую кнопкою запускати. Індикатор на кнопці горить червоним. І на самій БМС-ки моргає світлодіод. Встановлюю додаток з Play Market GK BMS. Відкриваю. Дозволяємо доступ. Bluetooth. Знайшло БМС-ку нашу. Вибираємо. БМС-ка пікнула. Вводимо пароль 1, 2, 3, 4. Підключення. Так, під'єднались до БМС-ки. Бачимо, що Charge off, Discharge у нас все вимкнено, балансування, тому напруги на виході немає. Напругу по комірках бачимо. Всі 8 комірок. Я зараз встановлю на свій телефон, на який записую відео, програмку і вже зроблю запис екрану. Треба виконати налаштування батареї. Заходимо в Setting. Нам треба вибрати літій залізофосфат для даної батареї. Заблоковано паролем. Пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6 саме для налаштувань за замовчуванням. Доступні всі налаштування. Вибираю літій залізофосфат. Кількість комірок 8. Ємність батареї в даному випадку 135 Ах, але повна ємність була 141 Ах виміряна прибором, тому вбиваю 141. Значить, вибрав ємність, далі можна напругу вказати більш точнішу, відкалібрувати. Я прибором виміряв 28,5 вольт. Струм поки що не калібрую, треба під навантаженням, дати якесь навантаження. Лишаю без змін. Відкриваю додаткові налаштування. Стосовно параметра Balance Trigger вольт 0,01 вольт зараз встановлено. Це значення, при якому досягненні якого буде відбуватись балансування комірок. Скажімо, одна комірка 3,6 вольт рівно, інша 3,601, і при цьому значенні вже буде відбуватись перетікання напруги з одної комірки в іншу. Досить важливий параметр. За замовчуванням 0,01 вольт встановлено, в принципі, напевно, більш-менш, можна збільшити 0,02 вольт. Якщо буде більше, ніж 0,02 вольт відхилення по коміркам, то буде відбуватись балансування. Значить, по параметрам є параметр Cell Over Charge Protection, Cell OVP 3,6 вольти, він зараз встановлений. Це напруга, при якій БМС відключить заряд батареї, якби вже спрацює захист від заряду. Вище 3,6 вольт не має дати зарядити. Можна для залізофосфатних встановити 3,65, поки лишаю без змін. І заряд відновиться тільки тоді, коли напруга впаде до напруги Cell over PR. Параметр звучить як відновлення перезаряду. Overcharge Protection Recovery 3,55. Якщо встановимо, скажімо, 3,58, то при зниженні напруги на комірках нижче, ніж 3,58, буде відбуватись заряд повторно. В даному випадку 3,55 поки що лишаю. Значення двох параметрів Cell UVPR і UVP. Це так само, тільки по розряду. 2,6 критична межа для розряду комірок, нижче 2,6 відключається, і 2,65 це при досягненні 2,65 вольти. Знову включиться розряд, захист відновиться, і коли знову пуститься до 2,6, знову відключиться. Типу 2,65, має бути близько між ними невелика різниця між цими двома значеннями, можливо 0,1 вольт, щоб
по відновленню до 2,7 вольт напруги на комірках, тоді вже тільки включиться розряд знову. Або і навіть 2,8-2,9 вольт, тому що там все одно немає ємності і нема резону включати напругу. Ті параметри, які бачили раніше, це УВП 2,6 вольт, який встановлений, то він у нас відключає саме розряд, припиниться, а повністю БМС вже відключиться при Power Off Voltage 2,5 вольт на комірку. Можемо встановити там, ну, скажімо, більш-менш нормальне позначення параметра 2,5 вольт, щоб не давати розряджати комірки повністю в нуль, тому що холостий хід все-таки є, він невеликий, далі покажу, який саме. Напруга балансування, Start Balance Voltage 3 вольти. Рекомендую встановлювати набагато більше значення, скажімо, 3,45, 3,4, 3,45, 3,5 вольт. Тому що якщо балансувати постійно на таких напругах, то при 3 вольтах ємність може відрізнятися значно. І при 3,3 вольтах, 3,2 вольт для залізофосфату там невідомо. І, в принципі, нормальне значення 3,45, і тоді вже починати балансувати. Все, що нижче, там тяжко вгадати, яка ємність. І просто буде переганяння ємності з одної комірки в другу, і в загальному вигляді просто буде розбалансування комірок. Тому 3,45 встановлюю. Максимальний струм балансування 2 А. Ну, це те, що сама плата може балансувати. Відповідно, в мене на 2 А зараз плата, тому якщо встановлю, наприклад, 3 А, то просто значення не приміниться. Повертаю 2 А. Параметр Continue Charge Current, типу максимальний струм заряду. 25 А за замовчуванням встановлено. В себе встановлю 100 А. І якщо струм буде перевищувати зарядний більше, ніж 100 А на протязі затримки 30 секунд, нехай лишається 30, то включиться захист, виб'є аварію і відключить зарядний пристрій. А Charge Over Charge Protection Recovery, ОЦПР, оце 60 секунд, це через скільки може відновитись знову заряд, повернеться, спробує повторно. Ну, можливо, нехай лишається 60 секунд. Я ці всі параметри піддивлюсь в інструкції, тому що досить тяжко їх запам'ятати, і ці розшифровки їхні короткі. ОЦПР, без інструкції то тяжко, треба піддивлюватись мануал. Далі, Continued Discharge Current. Це довготривалий розрядний струм, те, що може БМС. В принципі, в даному випадку в мене 200 А може тримати, але треба дивитись по ємності самих батарей, щоб не було для них перенавантаження. Можна, скажімо так, обмежити, як буде як запобіжник працювати. Поставлю 100 А. Затримки лишаю. Грубо кажучи, те саме у нас через 300 секунд відключиться навантаження і Discharge Recovery через 60 секунд повернеться знову навантаження. Буде подаватись напруга на навантаження. Наступний параметр ледь знайшов. SCP Delay мікросекунд. 1500 мікросекунд встановлено за замовчуванням. 1500 мікросекунд це 0,0015 секунди. Звучить параметр як Short Circuit Protection Delay. Типу коротке замикання, затримка короткого замикання. Цей параметр, напевно, оброблює те, коли дуже великий струм, і якщо длиться більше, ніж 1500 мікросекунд, то видає помилку по короткому замиканню, відключає. Якщо дуже великий, різкий пусковий якийсь струм, більший, ніж номінальний встановлений, і є така ще затримка додаткова. Не знаю, наскільки треба збільшувати чи зменшувати цей параметр, поки лишаю без змін. І SCP Recovery параметр 60 секунд. Це значить відновлення через 60 секунд. Відновиться робота по цій аварії і включиться навантаження. Наступні параметри відповідають за захисти по перегріву. Charge Over Temperature Protection. Захист
від високої температури заряду 70 градусів. І відновлення при 60 градусах, коли спадає температура до 6. Це, напевно, температура по температурних датчиках, сенсорах, які є. Підключені до БМС 2 штуки. Я додатково проведу тест з цими температурними датчиками. І discharge, температура при розряду та сама 70-60 градусів, коли сильно збільшується температура на комірках. Наступний параметр Charge UTP. Мінус 20 градусів встановлений за замовчуванням. По інструкції знайшов є параметр Charging Low Temperature Protection. Типу для низької температури, щоб не було заряду. Але, бачите, розшифровка трошки неправильна. Або він повинен тоді назвати Charge LTP Low Temperature Protection. Скоріше, це цей параметр, і відповідно, якщо нижче мінус 20 градусів, то заряд повинен закінчитись і повернутися при параметрі UTPR мінус 10. Для залізофосфата ці параметри, це, скажімо так, не бажані. При плюсовій температурі треба тільки заряджати, тому Charge UTPR відновлення ставлю 5 градусів. І давайте до 3 градусів. При 3 буде відключення. Можливо, 5 краще поставити 5 і при 10 відновиться заряд. 10 і 5. Так буде більш правильніше. MOS OTP. Температура мосфетів, напевно. Якщо буде вище, ніж 100 градусів, то відключиться навантаження і заряд, і розряд, напевно. І відновиться OTP Recovery при 80 градусах. Лишаю цей параметр без змін. Параметр User Private Data. Невідомо взагалі для чого. Ніде не знайшов описання. Стосовно останнього меню Conductor Wire Resistance Settings. Не знайшов інформацію в мануалі по цьому меню. Напевно, можна задати додатковий параметр для опору провідників, або коли провідники будуть більші для балансування, і можна їх точніше враховувати опір. Не знаю, яким чином воно впливає взагалі, тому що якщо зараз подивитись статус, видно Cell Wire Resistance внизу. І бачимо опори, грубо кажучи, кожної комірки разом з провідниками. 8-ма комірка зараз підключена через амперметр і додатковий стрілочний і цифровий амперметр. Тому в неї опір найбільший 0,067 Ом. Зараз спробую для першої комірки, наприклад, додати в міліомах 50, чи 100 міліом. І, я думав, якось зміниться, але все одно 0,050 Ом, типу 50 мільйом так і лишилося в головному меню. Тому поки що не знаю, як саме впливає. Лишаю без змін 0 мільйом. По цьому меню, в принципі, все. Більше тут немає що змінювати. Далі подивимось головне меню Control, в якому відбуваються основні функції. Значить, можемо включити Charge, і у нас акумулятор зможе заряджатися, Discharge розряджатися, баланс буде балансування активоване, і Emergency, такий головний пункт, який не треба без нагоди включати, тому що Emergency, він активує, відключає повністю БМС, що вхід на вихід подається, і вона просто перестає керувати комірками. Ніякі захисти не будуть спрацьовувати. Просто відключаємо БМС, при тому, що можемо акумулятор розрядити навіть в нуль, і БМС ніяк не спрацює захист. Тому без крайньої необхідності не включаємо цей пункт. На головній панелі бачимо всі наші функції і параметри батареї.
Charge на даний момент відключений, Discharge також відключений і балансування відключене. Якщо включаю будь-який з параметрів, наприклад, Charge, то на головному меню також включається значок. Для чого може знадобитися включити Charge, а Discharge, наприклад, ні. Коли нам треба лише зарядити батарею і щоб не було додаткового ніякого споживання, то ми можемо лишити лише Charge включеним і тільки заряджати, а розряджання не буде відбуватись. Напругу батареї зараз бачимо. Зовнішнім тестером перевірив, так само 28,09 вольт. Струм не протікає 0 А. Battery power 0 Вт. Споживання через батарею 0 Вт на даний момент, тому що немає струму. Ємність батареї тут ще вказав 141 Ампер година. Remain battery з правої сторони 95% лишилося заряду. Ну, це воно просто формально показує якісь значення. Під час повного циклу розряду і заряду відкалібрується більш точно. І залишкова ємність показує 133,9 Ампер години. Це також некоректне значення, тому що батарея заряджена повністю. Цикл capacity і цикл count, кількість циклів розряду і ємність, яка була віддана за ці цикли розряду. Скільки циклів батарея була заряджена разів, повних разів. Параметр AVE cell volt, average cell volt, середнє значення напруги комірок 3,51. Це в середньому, якщо взяти всі, сумувати і поділити на кількість, буде 3,51 вольт. З правої сторони параметр cell volt difference показує на відхилення від максимальної і мінімальної комірки 0,013 вольт. Параметр balance current, струм балансування на даний момент 0 А, не балансує. Температурні датчики батареї 27 градусів, один і 22 інший. Зараз спробую їх нагріти, побачимо, що температура збільшується. 21, 22. Температура MOS temperature, температура самих MOSFETів. Десь там біля транзисторів встановлений температурний датчик і можемо бачити відразу, до якої температури нагріваються самі транзистори. Time emergency, напевно, це скільки часу триває аварія та чи інша, і якщо вона не зникла, а і саме активна. Ще є одне додаткове меню, там де 3 кнопки, нажимаємо System Lock. Бачимо, коли були включення і так далі. Історія версій. Можемо подивитися, які помилки виправляли. Політики, які приймали. Налаштування мов. Вибір не дуже великий, як бачимо. І яка саме BMS встановлена, серійний номер, версія хардвера, саме цієї BMS-ки, апаратної частини, програмна частина, прошивка, напевно, її версія 11.17. Скільки разів було включення, 10 разів, і скільки загальний час роботи, 3 години, 0 хвилин, 0 секунд. І дата першого включення, напевно. І зверху ми також бачимо 3 години 5 хвилин 32 секунди. Це час роботи BMS, коли на неї була подана напруга. Все, по менюшці більш-менш розібрались. Хочу заміряти ще раз напругу. 28,02 вольти. І тут в програмці у нас так само 28,02. Струм холостого ходу взагалі мінімальний. 20 мА, 21 мА. Підключив додатково стрілочний амперметр, він там взагалі ледь рухається. Послідовно із плюсовим виводом разом. Плюсовий вивід, який підключений до останньої банки, і разом з балансувальним проводом. Я його потім відключу. Коли вимикаємо повністю BMS-ку, А. Споживання взагалі немає і
Bluetooth роз'єднався з програмою. Включаю. Був скачок до десь 1,5 ампера. Все, БМС-ка підключилась до програми. Підключив електронне навантаження на вихід. І тепер в Control доступні меню. Включаю Charge і Discharge. Бачимо, напруга стала 27,9 вольт. Якщо Discharge вимикаємо, то напруга вимикається. Балансування поки не включаю. Струм близько 5 ампер має потягнути. До 150 Вт навантаження. Значить, дивимось 5 ампер. Програма показує 4,7. Зараз перевірю ще. Бачимо струм 5 ампер. Тому відкалібрую в програмі, щоб це було 5 ампер. Так, Balance Calibration Current 5 ампер. Струм відкалібрувався, 5 ампер в програмці і по кліщах, в принципі, так само 5 ампер. І на навантаженні також 5 ампер. По коміркам бачимо, вже є деякі відхилення. Вимикаю навантаження. Струм 0 ампер. Струм балансування 0. Якщо виставимо в налаштуваннях, задамо, наприклад, напругу замість 3,45, 3,35. Примінимо. Значить, зараз у нас балансування немає, але напруга дозволяє, в принципі, балансувати. Тому включаю в Control балансування. І по статусу ми бачимо, пішов струм балансування 2 А, 1,8. Із найбільшої комірки, в даному випадку 3401, перетікає у найменшу. Зараз лишу на деякий час, подивимось, як вирівняється. Видно, найменша 3,38 потрошку починає рости. Трошки напруга вирівнялась, не сильно, тому що на такій напрузі ємність відрізняється сильно по коміркам. Зараз спробую трошки зарядити акумулятор, щоб по коміркам було хоча б 3,45, і тоді вже балансування буде протікати набагато швидше і простіше. Для балансування виставив 3,45 вольт, більш правильно. І зараз почну заряд, подивимось, при якій напрузі почне балансування відбуватись. Зараз балансування не проходить 0 А, тому що напруга нижча фактично на комірках, ніж виставлена. Струм майже впав повністю. Напруга, бачимо, на деяких комірках вже майже дійшла до 3,6 вольт. І відбудеться відключення по напрузі комірок. Балансування проходить досить активно. Відхилення по коміркам 0,018 вольт. Я відключу зарядний пристрій. Подивимось, як буде відбуватися балансування. Наскільки швидко комірки стануть рівними. Поки що балансування проходить. Бачимо 2 ампери струм. Почекаю пару хвилин. Пройшло пару хвилин. І балансування взагалі припинилось, тому що напруга менше 0,1 вольта. Розбіжність по коміркам. Ось такі напруги. Червона найменша. Бачите, переключає
то одна комірка стає найменшою, то інша, тому що напруга по коміркам все одно продовжує падати після заряду. Ось розбіжність стала 0,01 вольт і балансування почало працювати, трошки відбалансувало і виключилось. Синя, то з якої комірки перекачуємо в червону найменшу. Зараз з 4 і в 3 перекачує. Ну, на даний момент не перекачує, тому що напруга. Зараз опять знову почало перекачувати 2 ампери. Бо з'явився дисбаланс в 0,01 вольт. Ось так працює активний балансир. Ніяка енергія не спалюється на резисторах в повітря просто, а вся використовується з розумом. Зараз проведу імітацію перезаряду. Подам на вихід. На вихід батареї мінус-плюс 30 вольт. Струмом 10 ампер. І подивимось, коли відключу захист. При 3,6 вольт має він відключити. І бачимо Protection Cell Over Voltage. Показує, що напруга перевищує 3,6 вольт. У нас встановлено 3,6 вольт. Заряд не почнеться, тому що у нас встановлено 3,55 при поверненні саме до 3,55, тоді відновиться заряд. А бачимо, що комірки 3,59 вольт, 3,58. Замінив зарядний пристрій, буду зараз використовувати такий флетпак і струм заряду складе близько 50 ампер. Тестую захист від перегріву. Встановлено 32 градуси і 30 повернення температури. Зараз підключу зарядний пристрій. Струм заряду 30 ампер, 44. Окунаю температурний датчик в гарячу воду. Все, захист працював. Це у нас був температурний датчик Т1. Зараз при охолодженні має відновитися заряд. На 30 градусів. Заряд відновився. Тестую інший температурний датчик. Т2. 40 градусів. Сам заряд відключився. І при охолодженні так само має відновитися заряд. Так, заряд відновився 30 градусів, 35 ампер, струм падає, тому що батарея майже зарядилася. Зараз відбудеться захист, спрацює захист. Так, бачимо, це Lower Voltage, перезаряд комірок. Знову пішло заряджати. 3,601, ну і так буде відключати заряд по перезаряду комірки. Протестую температурні датчики під час розряду. Виставив 32 градуси і 30 градусів. При 32 має спрацювати захист. Зараз іде розряд 4 ампери. Нагріваю температурний датчик. – 38 градусів. Все, захист спрацював. Все відновило. Включаю розряд повторно. І розряд продовжується. Зараз ще перевірю параметр заряд при низькій температурі. Виставив температуру 15 градусів і 13. 13 відповідно має відключити заряд і 15, коли досягне, повернути заряд. Це для параметрів для
недопущення заряду при мінусових температурах літій-залізофосфата або, ну, скажімо так, нижче 5 градусів. Тому зараз підключу зарядний пристрій і побачимо, що буде з зарядом. Все, заряд почався. Охолоджую один датчик. Т1 охолоджується. Все, спрацював захист, струм відключився. Нагріваю його. Все, заряд продовжився. І з другим датчиком те саме роблю. Датчик Т2. Температура опускається. Все, спрацював захист. Нагріваю датчик. Заряд продовжився. Датчики коректно відпрацьовують. Зараз ще спостерігав трохи за роботою і бачу, що потужність в принципі коректно показує. Вона просто плаває. 108 Вт, 108,6, 103. Тут завжди однаково 108 Вт. Там просто коливається. І 4 ампери струм. І там 4 ампери. Тому показники досить точні. Зараз спробую одну комірку зарядити штучно, підняти напругу до 3,6 вольт і подивитися, як буде перетікати струм і який саме він буде реальний струм. Підключив до першої комірки амперметр, щоб бачити, який струм буде від неї забиратися. І кліщі. Зарядив комірку до 3,6 вольт. Бачимо, перша комірка 3,57. Зараз включу через меню балансування і почне у нас амперметр коливатися. Ну, струм близько 1,5 ампера, а не 2, але трошки більше, може десь 1,6 ампера. Ось так він перекачує. І напруга із першої комірки на шосту в даному випадку перекачується. Саме коли моргає комірка синім. Типу конденсатори заряджаються, заряджаються. І потім, коли почне моргати червона комірка, то ємність буде віддаватися в ту комірку. Заряджається імпульсами. Все, зупинилось. І зараз то в четверту, то в шосту потроху енергія. Значить, балансування відбувається не постійно, а отак потроху. По мірі необхідності ємності зарядились і віддали. І знову починає комірка віддавати свій струм на конденсатори. Конденсатори заряджаються, а потім вже піде віддача найнижчій комірці. Ну, досить цікаво. І бачимо, як повільно відбувається зменшення напруги. Але працює. Ще хочу показати, що по мірі заряду в кінці струм падає. Як конденсатори вже зарядилися, то струм зменшиться і зараз видно, що він десь близько 1,2-1,3 ампера. І в кінці бачимо, все, зменшився і вже почався розряд у самі слабі комірки. Пройшло хвилин 5 часу. Як бачимо, напруга по комірках стала вже майже однаковою. Включаю зарядний пристрій.
Струм заряду 43 ампера. І стрімко зменшується. Все одно комірка перезарядилась. Як бачимо, від 3,45 до 3,6 вольт там майже немає ємності. Перезаряд проходить моментально. Все, акумулятор вважаю зарядженим. Зараз почну тестування під навантаженням. Підключив безперебійник APC 1000 XL 800 Вт. Щоб запустити його повністю, тримаю кнопку і відпускаю. Струм холостого ходу 1,2 А, 28 вольт, 33,6 Вт по цій програмці показує. Ну, я щось вважав, що там близько до 40 Вт, але напевно 34 Вт більш реальний показник. Зараз подам навантаження на ДБЖ. Даю навантаження. Це буде трохи перевантаження для нього. Горить червона лампочка. 45 А, 957 Вт. Все, він вимкнув свій вихід. Зараз дам трохи менше. Цей раз даю 570 Вт. 570 Вт на виході, а на вході каже 710. 575 на 710. Можна порахувати коефіцієнт корисної дії. По таким підрахункам коефіцієнт корисної дії виходить 81%. Даю ще навантаження по 24 вольтах. 150 Вт майже. Загальне споживання 860 Вт. 570 по 220 вольт через інвертор і 150 Вт напряму на 24 вольти. Хочу подивитись, чи буде нагріватись БМС, поки що взагалі холодно. Ніяких навіть схожого немає на нагрів. Почекаю. Пройшло 12 хвилин часу. Загальне навантаження 870-850 Вт, це разом по 24 вольти 150 Вт. І температура, дивимось, 25 градусів. Взагалі не гріється. 30 А для цієї БМС. Це ні про що. Якщо дивитись на температуру мосфетів, то бачимо, що 24,7 температура. Ну, взагалі ні про що. Якби було чим більше навантажити, то я дав би 100, чи 150, чи 200 А. Але немає. ДБЖ максимум 800 Вт тягне, тому на нього не можна дати ніяке навантаження, а по 24 вольтах в мене немає чим навантажити суттєво цю БМС-ку. Тому такі результати. Зараз відключу ДБЖ і поставлю на заряд акумулятор. Запустив зарядний пристрій, 45 А струм, 45,4, 1200 Вт заряд. Напруга в комірках поступово підвищується. Бачимо, вже на деяких є 3,39, на деяких 3,37. Включив напругу балансування 3,42 вольта. Зараз п'ята комірка має досягти, все пішло балансування. З п'ятої віднімає струм, закачує в конденсатори і буде перекачувати у другу. Другу чи в іншій, в принципі, у них у всіх в інших напругах. П'ята комірка це у мене, напевно, найменша. Комірка з найменшою ємністю фактичною. Пройшло хвилин 5. Бачимо, напруга стрімко піднімається до 3,6 вольт. В принципі, з зарахуванням балансування комірки більш-менш однакову напругу мають. Струм заряду падає, активно падає.
Все, одна комірка досягла 3,6 вольт. Спрацював захист. 7 комірка. Ну і так буде відбуватись. Або поки не відключити зарядний пристрій. В ідеалі зарядний пристрій має бути менша напруга. Це в мене зараз виставлено 28,8. Бачимо, що він намагається підняти до 28,8. А так, в ідеалі має бути трошки менша напруга. В такому режимі напруги потроху доб'ються до 3,6 вольт на кожну комірку. Почекаю трохи. Пройшло хвилин 5 ще. Бачимо, напруги майже однакові. Відхилення по коміркам 0,001 вольт, грубо кажучи. Захист постійно спрацьовує, тому що зарядний пристрій має більшу напругу. Постійно відключає комірки по досягненню 3,6 вольт. Але, в принципі, балансування закінчене, заряд закінчений. Можна зарядний пристрій відключати. Все, відключив зарядний пристрій. В такому режимі балансування буде продовжуватись, якщо напруга буде досягати значення, яке в нас налаштовано, 0,01 вольт в даному випадку. Розбіжність не перевищує. Зараз перевищила розбіжність і пішло балансування 1,4, 1,2, 1 ампер. Тому ось такий тест. Хочу ще сказати стосовно опору комірок. Фактичний опір кожної комірки 0,24 мОм був десь 3 тижні тому, я заміряв. Це, грубо кажучи, десь через 3-4 місяці використання їх. Виробник заявляє до 0,4 мОм опір комірки кожної, тому, в принципі, вкладається в допуск. Загальний опір батареї виміряний був 3,91 мОм. Загальний опір такий за рахунок всіх з'єднань і перемичок між акумуляторами. Його можна зменшити, якщо відполірувати всі клеми і ідеально підігнати, але для мене то достатньо. Хочу сказати деякі узагальнення по цій БМС-ці. В цілому мій висновок, вердикт щодо її використання. Я дуже задоволений цією БМС-кою і взагалі цим виробником. Вони набагато краще працюють, ніж Daily BMS. Тут дійсно відбувається активне балансування великими струмами. Якщо придбати плату з великим струмом балансування, він працює дійсно. Може струм і не такий, який вказано, не 2 А, як вони заявляють, а близько там 1,6 А чи 1,7 може. Але все одно це працює. Якщо вибрати маленький струм балансування, і у вас буде дуже багато комірок, наприклад 24 комірки, то одночасно відбувається перекачування лише з однієї комірки, з тої, на якій найбільша напруга. І відповідно це може відбуватись досить довго балансування. Тому вибирайте струми відповідно до ємності комірок та кількості. Якщо велика кількість комірок, велика ємність, беріть чим більший струм балансування. Стосовно струму робочого, на який треба вибирати. Скажімо так, якщо комірки у вас 200 Ах, то їх бажано розряджати струмом 1С. Наприклад, те, що виробник заявляє, в більшості випадків 1С це нормальний робочий струм. 200 А комірка, значить 200 А робочий струм. І, відповідно, для 200 А робочого струму БМС має також бути на 200 А номінального струму. І короткочасні якісь перевантаження може витримувати більше. Якщо ви не плануєте використовувати 200 А струм, якщо у вас невелике навантаження, то сміло беріть меншу БМС на 100 А чи на 60. Залежить від вашого струму робочого. Якщо плануєте збирати батарею і думаєте, чи вибирати чи 8 комірок, чи 4, то краще беріть більшу кількість комірок, тому що загальний струм буде менший і, відповідно, БМС в цілому буде дешевше коштувати. Якось так. Тому в цілому раджу БМС. G-Kong, гарна фірма, давно вже досить їх роблять. І дуже мало негативних відгуків стосовно цих БМС. Дякую за перегляд, всім гарного дня.